Патріарша фундація «Мудра справа» привезла теплі обіди у бровари. Такий проєкт Українська греко-католицька церква запровадила півроку тому завдяки підтримці доброчинців. Двічі на тиждень вдається роздати по 200 обідів людям, які постраждали внаслідок російської агресії. Зокрема, Українська греко-католицька церква підтримує броварське модульне містечко для внутрішньо переміщених осіб. И когда же вы приезжаете, у нас же сразу надежда оживает, что все будет хорошо, потому что с нами Господь. Да. Это правда, это в каждого в душе. Да, да, Господь. Сьогодні у модульному містечку мешкають 150 людей, з них 33 дитини. Є такі діти, що навчаються онлайн в своїй школі і тут ходять до школи, але так більшість дітей ходять до школи, до садочків. Два рази в тиждень ми домовилися, приїжджають, їх забирають на гуртки. Розкажіть, на які гуртки? Журналістика. Безкоштовні обіди для наших мешканців. Люди не скільки чекають обіди, саме щоб поїсти, а скільки чекають оцю турботу і увагу до себе. Вони дуже задоволені, коли до них приїжджають, їм завжди скажуть добре слово, прочитають молитву. Люди з задоволенням чекають, і ми дуже-дуже вдячні за те, що є така дуже гарна ініціатива і є допомога. Також теплі обіди щотижня отримують у Броварському міському територіальному центрі соціального обслуговування. Цього би нічого не було, якби непевна ініціатива, знову ж таки патріарха, непевна солідарність наших за океаном вірних людей доброї волі. Уявіть собі за океаном, десь там з Філадельфії, з інших єпархій до того митрополітичного фонду доєдналися, які дали підтримку, а ми вже тільки передаємо. Але також би цього не було, якщо б не тут у Броварах не було б нашої парафії. Пам'ятайте, що Українська греко-католицька церква є разом з вами. Де б вона не була, вона є Вселенська церква з різних наших парафіян, але ми є з вами. Через нашу парафію, через оця Олега. Ми знайомі. Ми дуже вам всім вдячні. Щиро дякую. Наші щиро вам дякую. І здоров'я вам, і вашим родинам. Дякую. І маленьким, і великим. У центрі мешкають переважно люди поважного віку або ті, які втратили житло через російську агресію. Гарячі обіди від «Мудрої справи» – це можливість не тільки смачно поїсти, але й відчути тепло і піклування ближніх. 85, це дідусь Звонона, в нього розбомблено все. Його сюди привезли, і це він... 68-го. Ага, 38-го. Все попало і все, і документи, все уничтожено, одежа, його так привезли, це ми тут уже так самі вже встановили документи, допомагали йому. Поки навіть цього дня ніхто не дзвонить, вже скільки, поки він буде в нас. Що буде в нас? Так. А ви військовослужбовці, так? Коли служили? Так. 30 років. 30 років військовослужбовці? Так. Яке ваше звання? Полковник. Пане полковнику? Так. Ну то приємно. Пан полковник, а де ви служили, в яких військах? Общовойськовая. Общовойськовая. Працівник. О, колись ви казали замполіт. Да, замполіт. А зараз Центр морального забезпечення, МПЗ. Війна приносить, на жаль, горе і бідність. І люди є потребуючі. Тому дякую, насправді, митрополитичному фонду філадельфійському, який допоміг оцей проєкт реалізовувати, але також бачимо, що цей проєкт потребує ще допомоги. Очевидно, ми маємо такі наші церковні структури, як Карітас, які на місцях, бо це ми тільки бачимо тут в Броварах і в околицях Києва, де ми осягаємо цим проєктом, але через Карітас ми осягаємо всю Україну, але тут треба не зупиняти бажання допомагати, служити, щоб можна було тих людей, бідних людей, насправді підтримувати. Слава тобі, Господи! Слава тобі, Господи! Так, будь ласка, тримайте. Потім покласти, так? Так, так. Дякую вам за все. І будьте здорові, і не кашляйте. Дякую, не будемо кашляти.